Всім привіт, мене звати Іван, у нас сьогодні новий об'єкт, і це буде лава в базовому кольорі. І так, для початку ми прогрунтували поверхню акриловим ґрунтом Tiffen Grunt та дали йому просохнути. Для того, щоб нанести підложку, а саме це фарба, нам потрібно підготувати стіни. Підготовку робимо, нанісши один шар фінішної шпаклівки Acryl Finish. Цього достатньо, так як стіни були у нас підготовлені під шпалери. В якості підложки я використовую фарбу Matlatex. Беремо маленький валик і прокатимо всі важкодоступні місця та периметр стін. Після чого беремо великий валик і зафарбовуємо основну площу стіни. Фарбуємо в два шари, це дасть нам більше часу для роботи з декорматеріалом. Після того, як ми нанесли підложку, чекаємо 12 годин, щоб наша фарба повністю висохнула. І так, стіни у нас підготовлені, і ми можемо приступати до нанесення нашого декору, а саме це декоративна фарба лава. Наносити її можна кісточкою, валиком або шпателем. Ми ж обрали нанесення кісточкою. Будемо наносити в один шар. Отже, беремо матеріал і рівномірно нетонким шаром наносимо його на стіну. З таким матеріалом на великих стінах краще працювати в парі. Один наносить матеріал, а інший формує малюнок. Після того, як кісточкою нанесли матеріал, беремо пластикову або металеву кельму і формуємо наш малюнок. Наносимо матеріал невеликими ділянками, для того, щоб у нас не було стиків і встигнути сформувати малюнок. Після того, як на невеликі ділянки ми нанесли матеріал, приблизно через 5-7 хвилин беремо кельму і легкими рухами повторно приглажуємо матеріал, щоб придати фактурі більш ніжнішого вигляду.